Як бути, якщо людина хворіє на цукровий діабет, їй регулярно потрібно здавати аналізи, аби тримати хворобу під контролем, та мешкає вона в невеличкому селі, де немає власної лабораторії? А як людині з особливими потребами, якій важко пересуватися, дістатися до центральної районної лікарні, яка розташована за 60 кілометрів? І все це заради звичайного аналізу крові. Такі питання сьогодні виникають чи не в кожному селі Вітовського району. Там усіх лаборантів в сімейних амбулаторіях ще влітку попередили – працювати вам залишилося до кінця вересня. А далі – або фінансування лаборанта бере на себе сільська громада, або лабораторії зачиняться. Люди у паніці, кажуть, їх позбавляють елементарної, але такої необхідної медичної послуги. Що ж насправді відбувається? Чи дійсно все так трагічно? І яким може бути вирішення цієї проблеми? Про все це сьогодні в програмі. Нікому ми не нужні, та й більше нічого, нікому не нужні. Такий відчай у пані Наталії через останні новини, що ширяться їхнім селищем. Нібито з 1 жовтня в їхній сімейній амбулаторії зачинять лабораторію. Для жінки, яка хворіє на діабет, це катастрофа, адже їй потрібно регулярно перевіряти рівень цукру в крові. Через півтора-два місяці йду з аналізами. Навіть не придумати не можна. Куди по новій йти? Почті будемо відсилати. Да. Це невозможно пережити. А що далі? Підніметься діабет, та й оце тобі і все буде. Що там? Хто там буде жити? Медики Первомайської сімейної амбулаторії підтверджують, лабораторію дійсно планують зачинити. Лікаря-лаборанта вже попередили про звільнення після 29 вересня. Написано в цьому предупредженні в зв'язку із скороченням коїк жовтневої ЦРБ. Я числилась, почти лікар-лаборант жовтневої ЦРБ, бо ж по штату в амбулаторії немає такої штатної одиниці, як лаборант. Надія Шинкарук працює лаборантом в цій лікарні вже понад 30 років. Має великий досвід і знає тут кожного пацієнта. Населення в нас 4 тисячі в селищі і села, які ми теж обслуговуємо, це до 7 тисяч населення. Роботи завжди в нас багато. Ми дивимося медосмотри школярів. Це велика школа наша опорна, де 400 з чим-то учнів. Це маленькі школи, які ми теж їздимо і обслуговуємо. Це село Новомиколаївка, Константинівка, Новоселівка, Квітневе, Засілля, Партизанське, Комсомольське. Це все це наші пацієнти, які до нас приїжджають. Багато людей, яких після 70 до 80 років. Я до них ходю на участок вдома, беру аналізи їм крові, і на цукор, і общі. Селяни, серед яких чимало пенсіонерів, також дуже добре знають свою лаборантку. Лаборант у нас приємний. Всіда. Да, і завжди бере аналізи, і не больно навіть. Навіть дітки не дуже бояться її. Любов Заїченко саме прийшла, аби здати кров на цукор. Сьогодні прийшла здати аналіз на сахар. Бо все не збираюся, все время немає часу. На сьогодні, думаю, вирішила вже піти та здам. Тут ж на місці. В будь-яке час прийшла, здала кров чи здала будь-який аналіз. Ну, я вважаю, що лабораторію ні в якому разі не можна закривати. А школа, а садик? Тож, ну куди? Їхати треба аж в Октябрьське здавати аналізи? Я вважаю, що це неправильно. З пані Любов'ю погоджуються і інші селяни. Мені треба 3-4 рази на год здати аналіз крові. Зачем закривати? Тому що чого чоловік має їхати у Ніколаїв здавати от это, всі аналізи? У мене грижа позвоночна. Я ходжу, це мені навсіда аналізи. О, я не можу попасти до лікаря без аналізу. Стурбовані можливим закриттям лабораторії і сімейні лікарі. Кажуть, якщо люди не будуть регулярно проходити обстеження, наслідки можуть бути катастрофічними. Особливо для хворих на діабет, а таких тут стоїть на обліку понад 100 людей. Це погано. Це навіть, я кажу, погано для того, що вони не зможуть взяти ті аналізи, наприклад, на цукор крові, бо що не буде. Може бути дійсно кома, гіпоглікемічна кома може бути. Без аналізів ми не мали права нікуди посилати, наприклад, на ВКК або ЛКК, як там кажуть. Ми не маємо права
ми не зможемо, я не знаю, направляти на МСЕК. Ми самі направляємо зараз на МСЕК людей для того, щоб признати інвалідність. Хіба в районі, а вони в районі не завжди зможуть їхати. Старший, особливо старший такий, особливо без ніг, особливо які не можуть пересуватись на ногах. Колись у селищі міського типу Первомайське була велика лікарня. Але у 2012 році районну медицину тут, як і по всій країні, розділили на первинну і вторинну ланки. Відтоді багато відділень почали поступово закриватися. Тепер порожнім і зачиненим на замок стоїть майже весь другий поверх медзакладу. Це у нас була ординаторська тут. Пусто тут, так? Тут оргмітод кабінет був у нас. У нас було 8 лікарів. От старша медсестра така працює? Це була старша медсестра. Не працює? Ну, вона ще тут часом приходить, тут склад у неї і все. А тут палати були. Ці порожні ліжка залишилися від стаціонарного відділення. Рік тому його теж закрили. Був ще стаціонар у нас. Був раніше було, якщо ще працювало, було інфекційне відділення, так у нас було на 110 ліжок спочатку, потім на 100 ліжок стало, потім на 50 ліжок, потім на 25 ліжок, потім на 10 дали, і тепер закрили. Із жовтня місяця, якщо я не ошибаюсь, того року, 16-го року. Тепер тут сімейна амбулаторія. Працюють тут лише сімейні лікарі, денний стаціонар та відділення фізіотерапії. За будь-якою більш кваліфікованою допомогою треба звертатися до центральної районної лікарні. Якщо закриють лабораторію, то аби здати загальний аналіз крові чи сечі, теж доведеться їхати туди. Люди не можуть збагнути, чому вони повинні мати такі незручності. З цього приводу ми думаємо, що у нас тут велике населення. Люди всі треба здати аналізи. Якщо нема в нас аналізів, ми не можемо попасти до лікаря. Лікар нас без аналізів не дивиться. От нам треба їхати у район. Їдемо ми в район сьогодні, на завтра їхати по аналізи. Селище міського типу Первомайське розташовано у Вітовському районі. Вітовська центральна районна лікарня знаходиться у Корабельному районі міста Миколаєва. І відстань від Первомайського до лікарні складає майже 60 кілометрів. Тож діставатися туди селянам дуже важко. Це ми їдемо туди, до Миколаєва 40 кілометрів, пересідаємо, пересадка у Жовтневе, їдемо. Нам виходить 60 кілометрів, поки ми доберемось туди. Там аналізи приймають тільки будто би до 7 чи до 8, із 7 до 8 чи до 9 ранку. Нам на цей час здати аналізи, а завтра їхати опять по аналізу. По результату. Як я інвалід второї групи, я не можу доїхати туди. Мене привозять у больницю і ложать там на стаціонар, тому що мене привезли вже. Звісно, важко, тому що я інвалід второї групи. Я воно ногами єлі топаю. До того ж, кожна така поїздка суттєво б'є по кишені пенсіонерів. За що їхати? Сьогодні 50 гривень, завтра 50 гривень, пенсія 1000 гривень. Наче ж реформа і все правильно, але щось на нас вона... Ми розуміємо, централізація, може там краще обслуговування, ну хоч би, щоб тут трошки оставалось для цих старих, похилого віку людей, інвалідів, щоб була доступніша медицина. Лікарка каже, щодня вона приймає від 15 до 20 людей. За рік їй доводиться робити понад 50 тисяч різних аналізів. От мене вже на сьогоднішній день 2 тисячі аналізів, тільки людей крові, ми їх там умножаємо на 8, на 5, виходить, от, навіть на 5 – це 10 тисяч аналізів тільки крові. Так само і мочаж, це своя специфіка, ну, роботи багато. Сьогодні по журналу, що було? Ой, 16 аналізів крові, десь до 20 аналізів мочі. І тут 8 аналізів на цукор теж. Навіть взяти так сої, лікосити хоча б. Хоча б оці два аналізи для того, щоб знати, є острий живіт,
гострий живіт у людини, чи немає. Чи потрібна срочна операція, чи не потрібна срочна операція. Чи вона може підождати, чи не може підождати, чи її треба обов'язково зразу транспортувати у хірургічне або яке-небудь відділення. Це одне із таких лежа. І друге, ми зараз займаємося цим програмою «Доступні ліки». Там вже теж потрібно нам хоча б аналізи маленькі, щоб були. Тож, потреба в лабораторії на селі надзвичайно велика. У центральній районній лікарні нам пояснили, усі ці реорганізації мають економічне підґрунтя. Наприклад, закриття стаціонару – цілком раціональне рішення, адже більшість хворих селян майже ніколи не залишалися в лікарні на ніч. А от утримувати персонал доводилося, а це – бюджетні кошти. Тому і залишили тут тільки денний стаціонар, який надає майже ті ж самі послуги. Що ж до лабораторій, то інформацію про звільнення лаборантів нам дійсно підтвердили, але переконують – без обстежень селяни не залишаться. Як виявилось, те, що в уявленні людей досі залишається єдиною системою надання медичної допомоги, насправді має вже кілька окремих підрозділів. І Первомайська сімейна амбулаторія, як і всі інші амбулаторії, жодним чином не підпорядковується центральній районній лікарні. Тепер вона входить до складу Вітовського центру первинної медико-санітарної допомоги. Це так звана первинна ланка медичних послуг. Районна ж лікарня відноситься вже до другого рівня. З 2012 року були створені центри ПМСД або первинно-медико-санітарної допомоги. Для чого це було зроблено? Для того, щоб чітко розмежувати профілактичну і, ну, скажімо так, стаціонарну допомогу. Тобто первинна ланка займається профілактикою, диспансеризацією, прививками, ну, надання першої допомоги. Це перший рівень ПМСД. Другий рівень – це районні і міські лікарні, які надають другий рівень медичної допомоги. Що це? Це стаціонарна допомога і консультація узких фахівців. Є ще третинний рівень, це високоспеціалізований. Да? У нас є і онкологія, офтальмологія, опікові, сосудисті відділення, це вже третій рівень. Згідно нормативів, лабораторії відносяться саме до другого рівня. Тож, коли кілька років тому сільські лікарні реорганізували сімейні амбулаторії, заради зручності для пацієнтів лабораторії там залишили, але підпорядкували їх ЦРЛ. В якийсь час, дійсно, поки ми ще були Вітовське ЦРБ, ЦРЛ, і ми сьогодні ще знаходимося до кінця року, то при формуванні центрів ПСМД ми на певний час перехідний взяли на себе лаборантів, стоматологів на районний рівень, тому що бюджет місцевий не дозволяв їх утримувати. І ми ще з району їх утримали. В більшості районів така система працює і досі, але в Вітовському склалася інша ситуація. Зараз там триває процес передання районної лікарні у комунальну власність міста Миколаєва. Це сталося з кількох причин. По-перше, лікарня знаходиться на території обласного центру і завжди обслуговувала значну кількість саме міських жителів. По-друге, Вітовський район через процеси децентралізації і створення на його території об'єднаних територіальних громад втратив значну кількість бюджетних надходжень і, як наслідок, спроможність утримувати лікарню. Зараз, коли йде децентралізація влади, район сокращається, всі лікувальні, дитячі, шкільні заклади теж переходять у громади. Тому коштів, що було раніше, йшли в районну раду, зменшується. Залишилося 9 селищних рад, які зараз не в громаді. І тому кошти, щоб забезпечити всіми засобами для лікування, для дитячих закладів і шкільних закладів не вистачає. Тому йде скорочення штатів у лікарні. Сьогодні як би фінансується лікарня? Сьогодні лікарня фінансується через Вітовський район. Районна державна адміністрація якби курірує лікарню власником з районною радою і фінансують. Ну, вони фінансують свою частину на 50 тисяч населення, виділяється їм субвенція, і переполучають субвенцію медичну по делегованим повноваженням міста на
формирується цей загальний бюджет і вже створюється бюджет лікарні. Тому бюджет лікарні з двох істочників джерел – це міський субвенція і районна. На сьогоднішній день місто передає, але з нового року буде навпаки. Буде місто мати свою медичну субвенцію і громади будуть по договорам, по угодам заключати ці угоди на виконання делегованих повноважень другого рівня. А де вони заключають? Ну, це вже їхнє право. А сталося це якраз з приводу процесів децентралізації, які з цього року, що произошло по субвенції? Якщо до 17-го року в медичну субвенцію, яку ми отримували, да, від держави, входила і утримання лікарні, і заробітна плата, там медикаменти, харчування, витратний матеріал, то вперше з 17-го року комунальні послуги, тобто утримання, господарське утримання лікарні, ну, по законодавству на місцевий бюджет передали. Аби передати Вітовську районну лікарню у власність міста, потрібно було рішення Миколаївської міської ради. Медики чекали на нього ще у серпні, але тоді сесія не відбулася. І от нарешті на позачерговій сесії 13 вересня міським депутатам запропонували включити розгляд цього питання у порядок денний. Третє питання – про надання згоди на прийняття до комунальної власності об'єкта права іншої власності. Це стосується Вітовської центральної районної лікарні, яку ми сьогодні приймаємо до комунальної власності міста Миколаєва. Та, увага, буде оперативно опрацьовано питання щодо її потреби в її фінансуванні, винесено на профільну депутатську комісію. Та також це питання вже завідомо буде відомо, що воно не превесить 20 днів, як питання, яке стосується нагального фінансування. Хочу нагадати всім, що у нас сформовані ОТГ в Вітовському районі забрали з районного бюджету велику кількість коштів. В зв'язку з цим на сьогоднішній день район в повному обсязі не може фінансувати лікарню. Він готовий надалі продовжувати фінансувати субвенцію до міського бюджету, що стосується лікування жителів району в цій лікарні. Проте він не може зараз утримувати цю лікарню. Минулого року ми проводили зустріч з колективом, де було їм запропоновано піти до комунальної власності міста. Нам було відмовлено. Цього року з цією пропозицією до нас прийшов і колектив, і район, для того, щоб ми до комунальної власності міста прийняли цей об'єкт обласної районної власності. До цього це питання вже розглянули на профільних комісіях і засіданні виконавчого комітету. Тож заперечень щодо розгляду його на сесії не виникло. Міський голова поставив це питання на голосування. Відповідно до проєкту рішення планується перейменування Вітовської центральної районної лікарні на міську лікарню номер 5 із збереженням статусу юридичної особи та цивільного призначення закладу. Вважаємо за необхідно доповнити проєкт рішення пунктом стосовно затвердження статуту міської лікарні номер 5. Депутати Миколаївської міської ради одностайно погодились прийняти лікарню у комунальну власність. Прошу голосувати проєкт рішення СЗД 016. СЗД 016. За 35, проти 0, утрималось 0, не голосував 1, всього 36. Дякую, рішення прийнято. Тож медики сподіваються, що вже з нового року лікарня запрацює у новому статусі, але тепер вона втратить право на утримання і фінансування своїх фахівців у сільських амбулаторіях. Саме тому, каже головний лікар, вони і попередили усіх лаборантів про звільнення і запропонували їм роботу безпосередньо в центральній районній лікарні. Тому на сьогоднішній день дійсно ми попередили ті, які за нами. І говоримо, що якщо ви хочете, пожалуйста, приїжджайте сюди, ми теж забезпечимо, бо нам не вистачає, особливо дежурних, чергових, в нічний час, бо лаборанти дежурять і ночі, бо в нас круглоцілодобовий стаціонар, велика лікарня. Хто не хоче, то пропонується там перейти на сімейну сестру. Хтось з сільських лаборантів погодився на таку пропозицію, комусь, як лікарці з Первомайського, вона не підійшла, адже дуже далеко їздити. Та як би там не було, питання про роботу самих лабораторій залишається відкритим. Медики кажуть, є два варіанти вирішення цієї проблеми.
Перший – це перекваліфікація лаборантів на сімейних медичних сестер, які, окрім усього іншого, будуть робити і аналізи. Сьогодні по всім законам сімейної медицини сімейна сестра повинна бути маніпуляційною і перев'язувальною, і лаборантом, і десь частково фізіо, там якийсь апарат підключити, і електрокардіограму зняти. Тобто у них такий широкий загальний спектр, це дійсно такий, ну, на всі руки мастер. Другий шлях – це збереження лабораторії з лаборантом в тому вигляді, як це було до останнього часу, але за рахунок громади. Це можна буде зробити за умов створення об'єднаної територіальної громади. На території Вітовського району вже є 3 таких об'єднань. І зараз медики вирішують з ними питання про фінансування лабораторій. Я вважаю, що це і мене підтримують, в принципі, районне керівництво, що це досить шкідливо вплине на такі діагностичну можливість лікарів, фельдшерів. Тому ми вирішили, що по можливості першими всім головам ОТГ, тобто об'єднаних територіальних громад, там у нас вже їх створено 3, це Галіцинова, Воскресенський, Шевченко, написали листи про те, що вони знайшли можливість взяти лаборантів на своє опікування. Ну, є можливість, ми їм підказали, як це зробити. Тому, я думаю, це буде зроблено. Галіцинова ОТГ сказала, у них у Галіцинової є лаборант, вона сказала, що вони, скоріше всього, виділять гроші і будуть фінансувати ставку лаборанта, яка буде обслуговувати їхню повністю, там 4 села, це Галіцинова, Лимани, Прибузьке і Лупарево. Тобто там 10 тисяч населення, і вони будуть фінансувати. І Воскресенськ має там більше лабораторій, але вони також думають, як зберегти лабораторії. Шевченково, у них одна лабораторія у Шевченко, теж великий куст. Ну, ми теж вже оприділилися з медичною сестрою, яка буде, яка побажала, тому що у них немає лаборанта. Лабораторія є, лаборанта не було. То медсестра, яка побажала стати лаборантом, ми буквально на тій неділі вже її по місцю нашої районної лікарні лабораторії посилаємо на курси. Далі вона буде мати основи. Після того, коли буде офіційно курси по лаборантам в облздрав проводити, ми направимо її на курси, вона більш досконально вивчить це питання. Я думаю, теж буде збережено. В селищі Первомайському ситуація ускладнюється тим, що об'єднана громада там поки що не створена, а сільська рада не має вільних коштів на утримання лабораторії. А щоб забезпечити, заплатити задержати лабораторію, требуються кошти. Зараз ми не можемо профінансувати, тому що у нас тільки будинку культури, філія Калиновська, громада Воскресенська, там філія, ці гуртки вокальні, танцювальні, закрились. Тож теж хочуть передати в нашу громаду. А кошти ми на все це не... Буде громада, буде виділятися кошти на це, всі гроші будуть залишатися нас на це. А зараз ми не можемо і лікарню, і дитячий садок, будинок культури, у нас не вистачає коштів. Голова Первомайської селищної ради запевняє, як тільки громада буде створена, а тоді бюджет селищної ради суттєво поповниться надходженнями з податку доходів фізичних осіб та державними субвенціями, вони відразу візьмуть лабораторію під свою опіку. Всі процедури по створенню ОТГ з сусідньою Киселівською громадою тут вже пройшли і чекають лише на призначення виборів. Або ми переходимо, об'єднуємося в громади, громада буде все тоді содержати, або зараз ці невистачання коштів у районній больниці робить скорочення штатів. Громада подали ми заявку, чекаємо і будемо чекати, коли нам призначать вибор. Я думаю, через місяць повинно вирішитися, коли призначать нам вибор. В центрі первинної медико-санітарної допомоги нам пообіцяли, що до того часу зроблять все можливе, щоб зберегти лабораторію і не залишити селян без такої необхідної медичної послуги. Ті, хто не вийшли в громади, це великі амбулаторії, такі як Шевченко, Бармашово, Греєво, Емларіно, тобто, вибачаюся, Первомайськ, Емларіно, Мішково-Погорілово. Там ми постараємося поки що своїми силами зберегти лаборантів. Тобто ми їх переведемо в медичні сестри загальної практики сімейної медицини,
зобов'язавши їх у їх функціональних областях проводити лабораторні обслідування. Втрата лабораторії – це серйозне питання, тому ми постараємося будь-яким шляхом не допустити цього. У приймальській амбулаторії ставка буде збережена, і люди буде працювати амбулаторію в звичайному режимі. На щастя, в Первомайському владнати проблему вдалося. Вже під час підготовки цієї програми до ефіру ми дізналися, що лабораторія там продовжить працювати. Очільники медзакладів виконали обіцянки, які дали нам під час інтерв'ю. І поки що фінансування роботи лаборанта взяв на себе Центр первинної медико-санітарної допомоги. До того часу, поки там не буде створена об'єднана територіальна громада. Селяни сподіваються, що це відбудеться вже до кінця цього року, і тоді вони самі зможуть вирішувати, які соціальні програми підтримувати і фінансувати.